Вітаємо у темі дня. Понад 3 мільярди гривень становитиме бюджет Хмельницького на 2019 рік. Документ із двома поправками прийняли нині на сесії міської ради. Подробиці у моєї колеги Анастасії Олексюк. 76 питань розглянули депутати Хмельницької міської ради на 27-му сесійному засіданні. До переліку увійшов бюджет міста на 2019 рік. Наступного року він становитиме понад 3 мільярди гривень. Проект бюджету міста на 2019 рік підтримали 37 депутатів із 38 присутніх. Один не проголосував. За 37 рішення ухвалено. На утримання та розвиток автомобільних доріг із міського бюджету на наступний рік виділили 141 мільйон 670 тисяч 533 гривні, що на 64% більше цьогорічного. Із розподілом бюджетних коштів голова фракції політичної партії «За конкретні справи» Руслан Афійчук згоден. Бюджет мені подобається, 3 мільярди бюджет, 245 мільйонів бюджет розвитку. Здається, 300 гривень на кожного учня дитячого садочка, 200 школи є в бюджеті, 200 мільйонів дороги, закупка 10 тролейбусів, 10 великогабаритних автобусів. Можливо, більше транспорту, мені здається, на дороги досить. На 2019 рік сума на освіту становитиме 955 мільйонів 304 тисячі 293 гривні, що на 7% більше, ніж 2018 року. Бюджетний фонд освіти районного центру скоротили на 180 мільйонів із попередньо запланованого, каже депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк. Та додає, з деякими положеннями бюджету не погоджується. На сьогоднішній день в нас немає недофінансованих. В нас трошечки буде менше грошей на освіту, тому що субвенції зрізали. У нас десь біля 180 мільйонів грошей зрізали на субвенції. В нас менше грошей, чим слід, дають на розвиток спорту. І ми це з вами бачимо. Бюджет, який приймається без спорів, без цих вод, це не дуже зверстаний хороший бюджет. Над створенням проекту бюджету голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Хмельницької міської ради Тетяна Калюжна разом із іншими членами бюджетної комісії займалась протягом року. Протягом року, коли ти розумієш, що виникають якісь питання, будівництво, фінансування тих чи інших речей, вже собі робиш поміточки і розумієш, що ти звертаєшся з тими чи іншими речами і до мера міста, і до голови фінуправління. Ідеальним бюджет не може бути, тому всі ті питання, які не були враховані та на цей бюджет, ми будемо, будуть перерозподіли коштів ще не один раз. Щойно прийнятий бюджет Хмельницького обговоримо з експертами. Сьогодні це начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Янчук і доктор економічних наук, професор Хмельницького національного університету Марія Диха. Добрий вечір. Доброго вечора усім. Пане Сергію, проєкт бюджету ухвалено практично одноголосно. Це фінуправління так гарно спрацювало? Чи дався в знаки мінімальний рівень опозиційності в міській раді? Чи свій варіант маєте відповіді? Ну, слід відмітити, що бюджетний процес він починається десь на початку жовтня, після того, як державний бюджет подає в перше читання і на друге читання до Верховної Ради. Тому бюджет розпочався заздалегідь, бюджет проходить досить багато стадій, стадій формування, стадій обговорень, презентацій, погоджень. Тому я не можу сказати, що якщо немає обговорень на сесії, то це, скажімо, є негативним явищем. Тому що багато обговорень пройшло до сесії, зокрема на постійних комісіях міської ради, досить активно. Багато депутатів включалося ще на процесі формування, співпраці з головними розпорядниками, які подають пропозиції, проєктні цифри. Багато було пропозицій від ініціативних мешканців міста Хмельницького, громадських організацій. Тому це все обговорювалося, опрацьовувалося і на сесію виноситься вже узгоджений проєкт рішення, бюджет з всіма цими пропозиціями вирішення тих чи інших проблемних питань.
А від депутатки Тетяни Калюжної щойно в сюжеті прозвучало, бюджет не може бути ідеальним. Чи так це, пані Марію? Цікаво почути от вашу думку як науковця. Дякую. Значить, відносно, справді підтримую пана Сергія, відносно бюджетоутворюючого процесу, то він є традиційним як на місцевому рівні, так і на державному. Але питання відносно дохідної частини і складових видаткової частини, воно є завжди дискусійним, як на рівні міст, так і на селищних, на рівні ОТГ, так і на рівні державного. І, власне кажучи, в економічно розвинутих країн світу також ці питання є дискусійними. Вважаю, що нам треба провести дискусію більше якраз в ракурсі бюджету утворюючої частини, саме дохідної частини, і видаткової частини. Тоді буде, можливо, більш конструктивна бесіда в тому плані, яким чином можна збільшити дохідну частину бюджету і яким чином ефективніше витрачати, тобто яким чином ефективніше скористатися видатками, тому що видатки ті, які є, вони вже є. Справа в тому, чи ефективно вони будуть спрямовані по тих статтях і ефективно витрачені по тих статтях, які закладені у нашому міському бюджеті, власне кажучи, так і на державному рівні. Тому що може бути закладена певна сума на соціальні проекти, на культурно-масові заходи, на спортивні заходи, але потім на державному рівні ми, допустимо, можемо чути інформацію про те, що незважаючи на великі суми видатків на спортивний інвентар, навіть олімпійським чемпіонам, вони чомусь самі спортивний інвентар собі закуповують самостійно. Тобто десь є якісь збої в системі. Взагалі бюджет не може бути ідеальним? Чи яким би ви бачили ідеальний бюджет? Насправді, якщо говорити про державний бюджет, то він прийнятий з дефіцитом. Це вже означає, що він є не... про бюджет міста. Так, так. То він вже не ідеальний відносно бюджету міста. Наскільки мені відомо, бюджет міста прийняли вчора, так, Сергій? Сьогодні. Сьогодні? Сьогодні. На сайт перед вашою програмою я заглянула на в інтернет-ресурси, його ще немає. І питання до Сергія, чи він прийнятий дефіцитом, чи бездефіцитний бюджет. Але я бачила прогноз, який розроблений, і який був поданий до обговорення депутатам міської ради. І насправді ті статті видатків, в принципі, вони більш-менш співставні із бюджетами інших міст України. Тому... А в питанні видаткової частини в мене є певні зауваження, які ми ще про ході, це я думаю, ми це так, обговоримо. Так. Прошу запитання стосовно дефіциту. Чи дефіцит? Насправді, міський бюджет на 2019 рік, він є бездефіцитним, він є збалансованим, як по доходах, так і по видатках. Тому, скажімо, не можна давати визначення, чи він там ідеальний, чи він не ідеальний. Ну, в економічній термінології такого ми не застосовуємо. Ми більше застосовуємо там якість бюджету, яка вимірюється, по суті, витратами, які спрямовують на капітальні видатки. Тобто, чим більше коштів спрямовується на капітальні видатки, на розвиток, так званий бюджет розвитку, тим бюджет рахується якіснішим. Депутат Лев Бірюк озвучив суму 180 мільйонів, стільки зрізали субвенції. От чому так і хто їх зрізав, пане Сергію? Те, що ми бачили 180 мільйонів на освіту, це трішки некоректно, тому що нам на освіту не зменшували кошти, нам навпаки збільшили кошти на освіту. А зменшення відбулося по субвенції з державного бюджету так. на субсидії, це мінус 286 мільйонів до показників 2018 року. Це вдвічі менше, по суті, за показники поточного року. Тобто то не позначилося, це йдеться про субсидії, не позначилося то на освіті. Звичайно. На освіті навпаки збільшилося. І ви згадали про бюджет розвитку. Він цього року зменшується до 250 мільйонів, так? А минулого був 470. Чому так? Так, в бюджеті на 2019 рік, початковому бюджеті, ми його називаємо базовим бюджетом, бюджет розвитку 245 мільйонів. В порівнянні до базових показників 2018 року у нас було 238 мільйонів гривень, але в процесі року йде уточнення бюджету, розподіляються вільні лишки, перевиконання дохідної частини, йде перерозподіл. Ми отримуємо додатково трансферти з державного, з обласного бюджету. І, скажімо, на сьогоднішній день у нас бюджет розвитку складає 473 мільйона гривень у 2018 році. Тобто ми бачимо, що нам потрібно ще понад 230 мільйонів для того, щоб ми досягнули
показників кінця 2018 року. Ну і ви бачите, де можна їх взяти для того, щоб досягнути такого показника? Звичайно, що після прийняття бюджету ми щорічно розробляємо план заходів по збільшенню надходжень до міського бюджету, по залученню додаткових джерел, по вжиттю заходів щодо детінізації заробітної плати, кількість працюючих і інші напрямки, які дозволяють, скажімо, в процесі року збільшувати дохідну частину і спрямовувати даний ресурс саме на бюджет розвитку. Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, фінансів та децентралізації Леся Герасимчук уточнила, які пропозиції вносились. Бюджет вже не перший рік, третій рік презентується доволі чітко, структуровано, його можна побачити і в онлайн-режимі. Така є програма, там де чітко все видатки по галузям, на яку освіту, на що саме будь-хто пересічний громадянин міста Хмельницького може зайти і подивитися, на що витрачаються власне їхні податки. І так само і депутати можуть ознайомитись. Дійсно, виникають якісь просто з такі от пропозиції. Наприклад, цього разу уточнення, коли приймали саме видатки на охорону здоров'я, і там передбачили цього разу вперше 1 мільйон гривень для допомоги онкохворим. То було внесено уточнення від нашої бюджетної комісії стосовно що, на що саме, на гормонотерапію. Ще яка пропозиція вносилась від нашої бюджетної комісії, це стосується програми підтримки підприємництва, стосується щодо підтримки стартапів. Ще додаткову програму внесли 1 мільйон гривень на підтримку стартапів. Пані Марія, перед ефіром ви розповідали, що коли захищали докторську, вносили свої пропозиції бюджетному комітету Верховної Ради. От цікаво, якби ви були депутаткою міської Хмельницької ради, які пропозиції до проєкту бюджету б ви додали? Добре. Значить, справді, це було в 2012-2013 році. Я вносила пропозиції до бюджетного комітету, до комітету з питань економічної політики. І насправді саме бюджетний комітет найбільше зацікавився моїми пропозиціями. Вони навіть були рекомендовані до впровадження, але вже станом на кінець 2013 року змінилися акценти і немає інформації. Швидше всього пішло питання в плані перерозподілу бюджетних коштів на військово-промисловий комплекс, на оборону країни, тому збільшились туди видатки. А якого характеру ви, напевно, мали на увазі ці пропозиції були? Звичайно, так? Але те, що стосується вже міського бюджету, Хмельницького міського, що б ви могли? Та, власне кажучи, що державний бюджет, що міський бюджет, критерії підходу до його формування, вони вже однакові. І ключовим, якраз якщо відносно міського бюджету, має бути концентрація усіх зусиль міської влади в напрямку збільшення доходів, збільшення донорної системи. Власне кажучи, бюджет – це є донорна система і акцепторна система. Донорна система – це є всі ті доходи, які ми можемо отримати. І, відповідно, потім завдяки вдалим, я сподіваюся, рішенням органів міської влади, щоб вони були розподілені. А акцепторна система – це є, власне кажучи, ті всі статті видатків, які ми маємо у бюджеті. Так от, відносно донорної системи, в структурі видатків міста Хмельницького ми бачимо, що ключовий бюджетоутворюючий компонент – це є доходи із фізичних осіб-підприємців. Правильно, пане Сергію? Це є більше 50%. Таким чином ми маємо інформацію якого характеру? Що наше місто основним постачальником, грубо кажучи, фінансових ресурсів для всіх акцепторних підсистем міста – це є наші приватні підприємці. Так от, однією із таких пропозицій для міста Хмельницького, вірніше, чого, напевно, хотіли б усі, це бачити якісь бюджетоутворюючі підприємства більш потужні. Ну, це не означає, що якщо їх вже немає, то, можливо, їх треба побудувати з нуля. Механізми, як це робити, ну, це, напевно, цієї передачі нам не вистачить для цього. І поки в бюджеті цього не видно, правда, щоб закладалися прям нові підприємства. Але яким чином це можна зробити? З точки зору влади, влада має створити умови, і створити умови для розвитку. Деякі умови не може створити місцева влада, тому що це є питання і політико-правового характеру, і законодавчого характеру, це тільки на державному рівні. Відносно міста, я можу привести дуже короткий приклад, це було років, напевно, 10 назад,
володію достатньо добре інформацією, коли один із підприємців міста Хмельницького при залученні дуже потужних фінансових ресурсів, причому приватних інвестицій, хотів на території міста Хмельницького побудувати комплекс із сучасними басейнами, де можна було проводити навіть змагання міжнародного рівня. І, відповідно, це би було створення робочих місць і таке інше. Але пройшовши кілька кругів пекла, інакше не скажеш, дані інвестиції залишилися в місті Києві, тому що це київські бізнесмени хотіли інвестувати в місто Хмельницький. Знаєте, у нас наступного тижня має бути міський голова, він має бути звітувати за рік. І це, скоріше, питання вже до нього. А ми зараз продовжимо. Я буквально ремарку, просто на цьому місці, де була пропозиція, де був цей проект пропонували, з часом побудувалося просто житлове приміщення. Мається на увазі кількаповерховий будинок. Так, це взагалі окреме питання. Як, пане Сергію, от якщо порівняти загальний і спеціальний фонди за цей і наступний роки, в обох зростання, от за рахунок чого це відбувається? Звичайно, що не можна не погодитись. Чи тільки фізичних осіб має на увазі? Не можна не погодитись з тим заключенням, що для того, щоб витрачати, потрібно заробляти. Це однозначно. Я хочу навести декілька цифр і прикладів того, як, скажімо, міська влада своєю роботою досягає тих чи інших результатів в показниках бюджету. За три останні роки при незмінній податковій базі, тому що багато говорять про те, що пройшла децентралізація, появилися гроші. Але враховуючи, що податкова база вона не змінювалася, після проведення децентралізації в нас, скажімо, за три роки власні доходи міського бюджету вони збільшились на 700 мільйонів гривень, при тому, що загальний обсяг у нас на сьогоднішній день враховується там 1,825 мільйонів гривень. Тобто суттєве нарощення саме власних доходів міського бюджету. З яких основних джерел складаються ці власні доходи міського бюджету? В першу чергу це податок з доходів фізичних осіб. Сюди входять не лише підприємці, сюди входять всі працюючі в місті Хмельницькому. Цей податок з доходів фізичних осіб він займає 55% в структурі власних доходів міського бюджету. Ще 15% нас займають єдиний податок, який сплачує підприємці. Підприємці це розділяються на першу групу, другу, третю, в залежності від потужностей, обсягів ведення їх господарської діяльності. Так от, протягом 2018 року у нас кількість працюючих по місту Хмельницькому збільшилася на 11%, а це 5200 працюючих. Кількість великих підприємств, які сплачують по єдиному податку, які йдуть у нас по третій групі оподаткування, це велика кількість найманих працівників і оборот річний понад 5 мільйонів гривень, їх питома вага також зросла у нас на 10% до 41%. Тобто це показує те, що в місті сприятливі умови для розвитку бізнесу. Місто показує, скажімо, своїми заходами і своєю роботою про готовність до співпраці, до діалогу. І ми бачимо, що на сьогоднішній день, скажімо, заходять великі підприємства, їх частка в податках збільшується. Що стосується, що робить місто, так? Тобто, починаючи від того, що прийнята програма по індустріальному парку, це десятки гектарів землі сьогодні відведені саме для будівництва індустріального парку. Тобто місто забезпечує підведення мереж, надання земельної ділянки для того, щоб інвестори, приїхавши, могли, скажімо, зайти і на цій земельній ділянці, яка вже відведена, де підведені комунікації, розміщувати свої підприємства. Місто сьогодні популяризує відкритість різними шляхами. Це і економічні форуми, це і проведення різноманітних виставкових акцій, це проведення масових заходів, фестивалів, для того, щоб місто Хмельницький було популярним, щоб воно було на слуху не лише в межах області України, а навіть і за кордоном, для того, щоб сюди їхали, вкладали гроші і приносили і до бюджету доходи. Звичайно.
Стосовно розподілу коштів, дивлюсь, найбільше додалось в порівнянні з цим роком двом галузям освіти і житлово-комунальному господарству. Майже по 100 мільйонів, охороні здоров'я на 7 мільйонів більше, культурі і туризму на 11. А от галузі праці і соцзахисту дістанеться на 240 мільйонів менше. Це чому так? Ну, те, що я говорив, що нам зменшили субсидії. Тобто субсидії, пільги, допомоги, так, вони йдуть через головного розпорядника соціальний захист. Тому по соціальному захисту зменшення. Але ми повинні розуміти, що… На кому, на чому це позначиться, отаке зменшення? Ну, ми знаємо, що в прийнятому законі про державний бюджет на 2019 рік, там субсидії розділили на дві складових. Одна складова йде через субвенції на місцеві бюджети, так? А інша складова залишили 20 мільярдів гривень Мінсоцполітики для монетизації субсидій. Тобто, ви, можливо, чули, що вже з 2019 року за окремим порядком Мінсоцполітики буде відшкодовувати, скажімо, субсидії шляхом монетизації, тобто виплатою живими грішми. Запитання стосовно нового бюджету озвучила телефоном голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» і член громадської ради при виконкомі Хмельницької міської ради Альона Береза. Послухаємо. Мене дуже викликає таке якесь зацікавлення стаття по матеріальній допомозі. Вона на черговий раз збільшується. Тобто на сьогодні це 15 мільйонів гривень. І так само немала кількість грошей йде громадським організаціям, осіб з інвалідністю, ветеранів. По капітальному будівництву так само є такі об'єкти, які так само вони дороговартісні, вони переходять з року в рік. Мало об'єктів, на мою думку, які вже завершені, і мало об'єктів, які планують завершуватися в 2019 році. Велика кількість грошей на озеленення виділяє ЖКХ, в той же час іде якесь таке недофінансування управління екології, яке профільне, яке би мало, в принципі, долучатися там, так, до таких робіт. Розумію, що питання вимагає такої широкої, розгорнутої відповіді, але в нас буквально дві хвилинки до завершення ефіру, тому дуже прошу так лаконічно. Ну, в 2018 році в нас матеріальна допомога була, скажімо, більша, обсяг коштів на матеріальну допомогу. В цьому році, справді, 15 мільйонів, але це пов'язано, знову ж таки, з тим, що субсидії зменшуються, так? Це підтримка малозабезпечених громадян міста Хмельницького. Що стосується по об'єктах, тут є і об'єктивні причини, що об'єкти є перехідними, тому що об'єкти є дороговартісними, довготривалі виконання робіт, постійно треба коригувати проєктну кошторисну документацію в зв'язку з підвищенням цін на матеріали. Тому об'єкти, але по графіку, скажімо, виконання робіт, об'єкти здаються, ми бачимо, що ми будуємо садки, які вже здані в експлуатацію. На наступний рік ми плануємо здати садочок в мікрорайоні Озерна, новий, завершити на відсотків 90 садочок в Лєзнєво по Шостаковича 28. Тобто все, що заплановано, ми намагаємося виконувати. Я звернула увагу, на що фінансова підтримка теплопостачальних організацій цього року збільшилася. Це тому, що погіршилися їх фінансові показники? Ну, повинні розуміти, що якщо держава піднімає ціну на газ листопада місяця, так, то, наприклад, ніхто, напевно, одиниці знають про те, що тариф скоригували для наших теплових компаній і підприємств лише з січня 2019 року. А по суті, листопад-грудень наші комунальні підприємства, вони несуть збиток, тому що тарифи не скориговані, а за газ треба платити за новою ціною. І ще бачу 2,5 мільйони на утримання басейну спортивно-культурного центру Плоскирів. Цікаво, на що саме? Сума таке солідна. На функціонування даного басейну, тобто це оплата комунальних послуг і оплата, скажімо, заробітної плати. На сьогоднішній день вже в тестовому режимі басейн запущений. І з 2019 року, тобто даний басейн буде повноцінно функціонувати для мешканців міста, в першу чергу, для школярів міста Хмельницького. І зрозуміло, що впродовж року бюджет буде уточнюватись. На що б ви, пані Марія, порекомендували звертати увагу під час уточнення бюджету? Значить, я буквально хочу відреагувати на тезу, яку я почула, відносно підведення комунікацій до індустріальної зони. Це дуже чудова ідея. Тобто це є наповнення дохідної частини, яку в майбутньому можна, вірніше, майбутнє наповнення, сподіваємось. Відносно видатків, є побажання, щоб всі видатки, які вже закладені в бюджеті, були ефективними. Насправді треба відслідковувати про
належне проведення тендерів відносно тих чи інших програм і їхню реалізацію. Куди спрямувати майбутнє? Я хотіла звернути увагу на таку статтю видатків, як 4,7 мільйони на муніципальна дружина. Наскільки мені відомо, вона вже існує, існують ці видатки і минулого року існували, так? І хочеться дізнатися, чи був ефект від її впровадження? Якщо не було ефекту від її впровадження, чи варто такі великі кошти чи був ефект витрачати? Звичайно, ефект є. І основне завдання муніципальної дружини – це навести порядок, скажімо, в благоустрій в місті Хмельницькому. Відповідно, ефект ми вимірюємо в плані зменшення несанкціонованої торгівлі, зменшення якихось порушень в плані самовільної забудови. А ефект в грошах, я можу навести приклад, що, скажімо, за півроку функціонування муніципальної дружини 500 тисяч гривень надійшло в дохід міського бюджету від штрафних санкцій, тобто вони від порушників. Дякую, ставимо вже крапку, бо вичерпали ми час ефіру. Дякую, дякую вам, дякую, що завітали. Шановні, дякую всім за увагу. Ми говорили сьогодні про бюджет міста Хмельницького. Нехай щастить, вдалих вихідних.